Палюче дерево спиляли на подвір'ї кропивничанина Володимира Ткаченка. У садівничому товаристві «Дружба» пенсіонер має дачу. Приїздить сюди відпочивати на вихідні. Окрім сливи, спиляли ще 6 дерев. Побачив таку картину. Оце окраса садівництва, можна сказати. Дерево було, воно дуже красиво квітло. Ну і тінь создавала гарну. І оце ж прийшов, і воно було спиляно. Ну, потім ще тут вони трошки нашкодили, ще пару слив спиляли, черешню підчистили, як вони вважали за потрібне їм. Цій сливі понад 30 років. Вона вже росла тут, коли чоловік придбав ділянку. З її плодів готували смаколики для усієї родини. Слива сортова і була окрасою кварталу, розповідають сусіди Володимира. Це одне дерево на все садове товариство таке було. Воно було настільки гарне, що я не можу просто передати. Що коли побачила оце, і в мене одразу одна асоціація. Зрізали дерево, яке цвіло. Це те ж саме, що вбити вагітну жінку. Дерева порізали під час суботника, який у садівничому товаристві провели напередодні. Володимир скаржиться, сміття, яке лишилося, а ще гілки покидали на його ділянку. І все сміття, що було тут під забором, було перекинуто через забор до мене на ділянку. Ну, я прийшов, був в шоці, звісно. Всі дерева там теж були, всі гілки отак перекинуті. Все ще спилено. Бо це все було захаращено. Моя ділянка. І паркан завалив, звісно. Він вже був в аварійному стані, але ж вони ж ще тут. Там опори всі погнули. Виконати обрізку дерев розпорядилася голова садівничого товариства Валентина Доленко на загальних зборах. Це роблять, аби гілки не пошкодили електромережу. Втім, тим, як виконали доручення, жінка незадоволена. Я роздала кожному, зробила витяг з такої вимоги, от, де є норми про те, що до 2 метрів до мереж, щоб обрізали гілки, але це не є розпорядження про те, що спиляти дерева, те, що було зроблено, тому що в шоці були всі. Організатора суботника своєї провини не визнають та не розуміють звинувачень сусідів. Кажуть, зібрали чимало сміття біля подвір'я. Завдання по обрізці дерев виконали згідно з вимог чинного законодавства. Він не привів і навіть не з'явився в той день, щоб, скажімо так, впустити до подвір'я. Так, не маючи можливості зайти до подвір'я, було, скажімо, те дерево, яке можливо було достати з-за забору, було підрізане. Власник на це не реагує, тобто він ставить під загрозу припинення електропостачання. Після інциденту Володимир Ткаченко звернувся до поліції. По факту з пиленого дерева поліцейськими було проведено перевірку. Зібрані матеріали найближчим часом будуть направлені для прийняття рішення до екологічної інспекції. Дії своїх сусідів Володимир Ткаченко вважає недоброчесними, рахує збитки, готовий позиватися до суду. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини СІБІН.